Друзі, вітаю. Це Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за 31 січня і загалом підводимо підсумки всього січня місяця, початку року на фронтах. На сьогодні наш Генштаб повідомив про те, що ворог атакує на 4 напрямках, на яких саме будемо розбиратися дуже уважно сьогодні. Ну і поглянемо на всі інші напрямки, де окупант обороняється і в який спосіб так само обговоримо. Як завжди, коротко, лаконічно, максимально чесно і об'єктивно, як це в нас зазвичай і буває. Тож рухаємося, не втрачаємо час. Тож ситуація у нас біля Сватового Креміної продовжує розвиватися переважно південніше, біля Креміної, біля Сватового. Таке відносне затишшя, скажімо так. Ворог там атакує, в першу чергу, артилерійським озброєнням, б'є по прифронтових селах. В Новоселівському у нас ситуація без змін, це ключове село по трасі між Куп'янськом і Сватовим. І тут загалом щодо лінії бойового зіткнення нічого не змінилося. Ворог підтягує тут теж резерви і б'є з артилерії по Андріївці, по Берестовому, по тому ж Новоселівському. І всі ці дії ворога відображені в звіті Генштабу за минулу добу. Отже, Берестове, Новоселівське, Андріївка, всі потрапили ці села у звіт нашого Генштабу стосовно цього відрізку фронту. Інших якихось тут подій не відбувається, і росіяни тут в активному наступі чи контрнаступі не перебувають. Ініціатива належить нашим військам, але просунутися вперед не вдається в зв'язку з тим, що росіяни доволі серйозно наситили свою лінію оборони резервами, в першу чергу живою силою, і бачимо, яку кількість підрозділів ось тут такими свинками позначено, так, мотострілецькі полки, інші там формування – не зосереджено біля Сватового, щоб його обороняти. Далі рухаємося до Креміної відразу дуже швидко, щоб не втрачати час. А ви, якщо маєте можливість, поставте лайк нашому відео і напишіть коментар наприкінці. Нагадую, по ходу огляду, хто раптом до кінця не додивиться, то має можливість зробити це зараз. Але вірте, що в кінці буде цікаво, тому залишайтеся з нами до кінця. Отож, площанка Макіївка – це ще один стик важливий цього фронту між Креміною і Сватовим, і відповідно в балці, в полях між цими двома селами далі відбуваються зіткнення такого локального, тактичного характеру. Тут інтенсивності бойових дій останнім часом не спостерігаємо. Більш інтенсивно біля Червонопопівки, південніше, де росіяни намагалися виправити своє становище, і до певної міри їм це вдалося відсунути лінію бойового зіткнення від траси номер 66, R66 від Креміної до Сватового. Тут певну дистанцію вони утримують на підходах до цієї траси. І по межі адміністративній областей Луганської, Донецької зараз лінія бойового зіткнення пролягає. Загалом у звіті нашого Генштабу з'явився Лиманський напрямок. Згадка про нього в тому сенсі, що тут ворог продовжує вести наступальні дії. 4 таких напрямки наш Генштаб виокремив. Це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський і Новопавлівський напрямки. Новопавлівський – це біля Вугледара. Ми зараз туди ще, звичайно, по карті перейдемо. От, але, знову ж таки, акцентую вашу увагу. Лиманський – це Креміна. Ось цей район, який ми зараз оглядаємо. Тут раніше ворог перебував в оборонних позиціях доволі тривалий час. Тобто наші війська максимально близько підходили до Креміної. І, зокрема, з півдня це вдавалося робити. Але зараз ми бачимо, що ситуація змінилася. І змінилася вона в такий спосіб, що росіяни покращили свої позиції. Ось як виглядало все ще 28 січня, коли Кузьмине було окуповане, це правда, але Діброва контролювалася українськими силами, фактично перебувала у сірій зоні, тут не закріпились наші війська, але і росіян там не було. Тобто вдавалося проїжджати повз Діброву, лісами, на позиції на південь від Креміної. Тепер росіяни вдалися до активних наступальних дій, в них на це вистачає зараз ресурсу людського, в першу чергу, який кидають у штурми і атаки. І їм вдалося, бачимо, за останній час, навіть за останню добу були певні такі невеличкі мікрозміни, але вони були на цій відрізку, на цій ділянці фронту, от покращити своє становище їм вдалося. Діброву вони знову окупували або частково окупували, тобто вони тепер там присутні. По інших таких напрямках, відрізках тут значного просування немає, але в бік от Зарічного, Торського, Тернів вони час від часу намагаються там просуватися.
Відповідно, ситуація тут справді складна для наших сил, які перейшли на цьому відрізку в оборону. І про це вже офіційно і Генштаб повідомив, що ворог тут наступає. Ну, тож, Лиманський напрямок зараз, він такий хиткий, скажімо так. Тобто є ця фаза війни, коли нам потрібно більше артилерії на цьому напрямку, більше бронетехніки, щоб знову здобути тут перевагу та ініціативу. Росіяни ж отримали у зв'язку з мобілізацією в першу чергу живу силу і резерви, щоб тут ситуацію для себе виправити. І знову ж таки, навіть на загальному огляді на цьому екрані ви бачите, наскільки насичено тут різними підрозділами окупанта цей район. Від Червонопопівки вздовж Кремінної, Діброви, тут маса підрозділів. Це не означає, що це всі цілі якісь бригади чи дивізії тут присутні, але багато дуже різних батальйонів, різних формувань, в тому числі механізованих, з броньою, з різною автотехнікою, важчим озброєнням, арта присутня. Тобто тут воювати досить таки непросто. Що цікаво, серед тих чотирьох напрямків, про які Генштаб говорить, де ворог наступає, немає Запоріжжя, взагалі Запорізької області. Чому так, теж в кінці відео про це поговоримо, тому будьмо уважні, дивімось до кінця. Зараз рухаємося від Кремінної і Діброви південніше, до Білогорівки і Спірного. Тут ситуація краща. Тут біля Білогорівки бачимо, що вдалося зупинити штурми ворога і стабілізувати ситуацію. Отже, бачимо, що в минулі декілька днів росіяни тут намагалися атакувати на Білогорівку. Зараз бачимо ці навіть підрозділи переміщені по карті трохи далі. І жодного просування ворога за останній час тут не відбувалося. В Спірному просування є, і воно на нашу користь, як я вже казав, що раніше 29-го числа ворог атакував раніше Спірне, то тепер українські підрозділи, українські сили оборони тут ситуацію на свою користь змінили, відтіснили ворога трохи на схід. Спірне зараз у сірій зоні повністю опинилося. І про те, що наступ ЗСУ, локальний наступ ЗСУ у Спірному був успішний, пишуть і російські джерела, той же канал Воргонзо, такі типу воєнкорівський, так, Пєгов, чи хто там його веде, написали про те, що українська армія, в свою очередь, контратакувала зі сторони Спорнова. Є така згадка в їхніх зведеннях за минулу добу. Тож тут українська контратака була успішною, ситуація на цьому відрізку покращена. Ну, а далі, південніше, у нас вже починається Соледар і підступи до нього. Це Берестове, це Білогорівка, Донецька. Тут ворог успіху і просування не мав, тому ми відразу на Соледар безпосередньо перейдемо, щоб не гаяти часу. І що ми тут побачимо? Ми побачимо і просування на півночі в бік Сіверська, або траси на Сіверськ від Соледара. Тобто, ще раз я віддалю, щоб ми розуміли загальну картину і задум ворога. Соледар окуповано, правильно, і відповідно тут ідуть бої за навколишні села, які на трасах на Сіверськ і на Бахмут, або від Бахмута всі траси, так, намагаються вийти на них, намагається окупант. Відповідно, є рух на південь від Підгороднього на Бахмут, а є рух на північ від Соледара. От і спроба перерізати дороги на Сіверськ і вже атакувати той район, бо Сіверськ – це важливий район. Зараз я віддалю, ось він, власне, Білогорівка, Спірне, все, що південніше річки Сіверський Донець – це такий Сіверський район, так, і місто Сіверське є тут ключовим. Воно є ключовим по логістиці, по, значить, усій інфраструктурі воєнній, склади тут, і підготовка військ, які відправляються потім на нуль, на передову, відбувається у цьому місті і на навколишніх населених пунктах. Тут вздовж ріки Бахмутка йде, відповідно, дорога. Дорога йде вздовж Соледара, біля Благодатного і, відповідно, у цих селах, де зараз вагнерівці намагаються атакувати. Це Роздолівка і це сусідні села Федорівка, Васюківка і таке є невеличке село Сакко і Іванцетті. Я коротко про нього вчора згадував, назване воно іменами американських, італійського походження комуністів-анархістів, яких там за їхні злочини, пограбування з вбивствами судили і стратили. Але село це порожнє, насправді це спорожніле село, яке ще за переписом 2001 року, тобто більш як 20 років тому, було зафіксовано, що там мешкає всього троє людей, троє осіб, тобто це
пусте село, спорожніле село Привид фактично, але за нього зараз йдуть такі реальні бої, оскільки воно має, його розташування важливе, воно біля траси, біля дороги на Сіверськ, яка веде до Федорівки і ще північніше до Сіверська. Отож, вагнерівці зуміли захопити це село. Вчора ще ми розповідали, що за нього йдуть бої, тут такий рельєф, річка, відповідно, і з одного боку, і з іншого, але вагнерівці туди прорвалися, і навіть автори проєкту Deep State, мапою якого ми користуємося, за це дуже вдячні от авторам цієї мапи і цього проєкту, власне, засвідчили зі своїх джерел те, що прорвалися вагнерівці на Сако і Ванцетті, і це село зараз окуповане. Що далі? Далі, звичайно, вагнерівці будуть намагатися контролювати трасу і, можливо, рухатися в бік Федорівки і Роздолівки. На Роздолівку вони вже не перший день намагаються наступати з різних боків, невдало. Тут оборона наша тримається. І питання, власне, де цей рубіж оборони закріпиться з українського боку, по яких селах, по якій місцевості. Зараз це Васюківка, Федорівка, Роздолівка під загрозою проникнення вагнерівців, але пам'ятаємо, що будь-який такий рух наступальний, він за собою тягне і підвіз боєприпасів, і всю логістику. Зараз, насправді, вагнерівці не так далеко від Соледара відійшли. Це, от якщо поміряти на Сако і Ванцетті, це приблизно 6 кілометрів від центру Соледара. В принципі, незначна відстань для протяжності різних там логістичних маршрутів. Але чим далі вони будуть пробувати атакувати, тим більше й буде і супротив, і їм буде складніше туди на передову підвозити все необхідне. Бо це все накриває артилерія, нагадаю, це все от протяжність, власне, цих ниток логістичних. І також ми знаємо, що в цих же районах, Соледар і Бахмут, є така інформація, вагнерівці поступово намагаються замінити регулярними російськими військами, оскільки самі вагнерівці дуже багато втрат зазнали за цей період, от лише за січень місяць, на сьогодні останнє календарне число січня, останній день, 31-е, то приблизно 20 тисяч російська армія втратила вбитими і пораненими, навіть лише вбитими, за даними українського генштабу. Це десятки тисяч втрат лише за січень. Якщо 127 тисяч окупантів загалом, за даними нашого генштабу, знищено, то за січень це 20 тисяч. Це дуже значне число. Інтенсивність боїв була дуже високою, і втрат, відповідно, так само, особливо з боку ворога, який атакував. Відповідно, вагнерівці значною мірою виснажені. Не всюди. Вони ще намагаються на півдні Бахмута дуже серйозно наступати. Кліщівка, Опитне тощо. Але їх поступово намагаються зараз замінити регулярними військами. Ну, побачимо, наскільки це буде системно. Чи це така зараз щутка, і це місцями відбувається. Благодатному бої продовжується, однак тут якраз ми не бачимо ворожого просування. Загалом просування біля Соледару – це лише Сако і Ванцетті. Це лише оцей північний виступ, такий вигляді кулака невеличкого. От він з'явився, і ну, побачимо, наскільки їм там вдасться розвинути просування далі впродовж наступних днів. В Яковлівці теж нічого немає, ніякого просування. В Красній Горі намагаються вагнерівці вже вкотре, вже який день, замкнути оточення Красної Гори, і їм це не вдається. Тут така ситуація напівоточення, Парасков'ївка, Красна Гора, небезпечна ситуація, але втім незмінна впродовж останніх багатьох діб, вже фактично днів 5-6 тут взагалі нічого не змінюється на карті. Отож, така ситуація біля Соледара. Що стосується Бахмута, то ворог тут намагається з півночі рухатися від Підгороднього і на сході теж атакує, але без просування. Бачимо, тут фактично є лише оця частина закрита за минулу добу, це до річки, і це район заводу шампанських вин. Завод шампанських вин, там де Артемовське шампанське, так, тобто Артемовськ, колишня назва радянська Бахмута. Отож, там, де це шампанське виготовляли, цей завод захоплено зараз вже офіційно, це якраз оця околиця Бахмута з північного сходу. Це от єдиний район, де вдалося просунутися ворогу. Загалом східна лінія зіткнення бойового тримається, і тут немає жодних змін. В Опитному так само.
От є тільки стрілочки напрямків удару міняються, сама лінія бойового зіткнення не змінюється. І в Кліщіївці ворог намагається рухатися в бік Іванівського. Кліщіївка, зараз ми краще віддалимо, щоб всі розуміли. Кліщіївка – це село важливе було стратегічно, з якого, коли воно було окуповане, з якого вагнерівці рвуться вже до траси Константинівка-Бахмут, яка є головною тут транспортною артерією. Відповідно, рвуться вони у бік Іванівського, і тут є значне просування, зафіксоване за минулу добу. Ще раз покажу, так було, так стало. Відповідно до Іванівського тут залишається дуже невелика відстань, приблизно 3 кілометри, може навіть подекуди і менше, оскільки ми розуміємо, що карта не відображає ситуацію на цю хвилину, коли ми записуємо огляд. Це підтверджені дані, мабуть, на минулий день або ще раніше дані надходили. Тож зараз на підступах до Іванівського йдуть бої, а Іванівське – це стратегічно важливе село, оскільки воно сусіднє, фактично, як передмістя Бахмута по трасі з Константинівки. Його розташування надзвичайно важливе. Що тут ще можна, власне кажучи, як вибудувати логістичні маршрути, якщо ця траса вже прострілюється з Костянтинівки і є небезпечною. Ми вчора казали про те, що військові самі на цій дистанції підвозять вже собі всі необхідні продукти, воду, боєприпаси, оскільки волонтерам вже небезпечно рухатися от саме цією ділянкою на під'їзді до Бахмута. Але є ще одна дорога від Щасового Яру, яка йде північніше через Хромове, чи Хромове, хто знає правильний наголос, напишіть в коментарях. І вона трохи далі, тобто тут ще від цієї траси є 3-2 кілометри, як на якому відрізку. Відповідно, це дозволяє більш безпечно об'їжджати, туди менше снарядів і мін ворожих долітає. Ну, тож така ситуація дуже-дуже напружена складається на захід від Бахмута, біля Іванівського, куди ворог намагається прорватися з Кліщіївки. Що самі ж росіяни пишуть у тих же своїх телеграм-каналах, як вони описують ситуацію біля Бахмута? Пишуть, що на південь, к югу від Бахмута, ЧВК Вагнера атакують на прямлінії Дилєївки. Це село Делівка, ось тут біля Курдюмівки-Озарянівки, воно йде ще на південь від того напрямку на Іванівський, про який ми щойно говорили. Так само ведуть штурмові дії в районі Івановського, з целью перерізати трасу, про це ми сказали. І також на східних підступах продовжуються штурми вагнерівців. Об успішності цих дій на даний момент говорити не приходиться, пишуть ті ж самі російські пропагандисти. Також вагнерівці атакують в направлінні Парасковіївки, ну це ми вже дивилися, це Червона гора, питає взяти в кольцо укріпрайон ВСУ в Красній Горі. Отож, всі основні напрямки ми оглянули, тут загалом ситуацію розкрито і зрозуміло. Я лише підсумую ситуацію загалом навколо Бахмута і Солодара за січень місяць, бо у нас сьогодні завершення місяця. Скажу так, що просування ворога якраз за цей місяць і відбулося – Кліщіївці і в Солидарі, а до цього часу, фактично станом на 31 грудня, жодних особливих успіхів тут у ворога не було. От лише січень став для них більш-менш успішним. Ну і підсумуємо, власне, ситуацію біля Бахмута за цей січень місяць, тому що в нас місяць закінчується, і важливо розуміти, що ж відбулося за січень навколо Бахмута і Солидара. Загалом констатуємо, що станом на 31 грудня, от коли ми на місяць би таймер відмотали, то ми би побачили, що ані Солидара з цього району на півночі, ані Кліщіївки окуповано не було. Тобто ці прориви, два клини, які в нас зараз на мапі тут є, вони з'явилися саме за цей місяць, от за січень. Досі ворог тут бився просто такий, як риба об лід, так, скажімо, таку метафору використаємо, і прорватися нікуди не міг. А якщо починати ще від повномасштабного вторгнення, то на цій ділянці просування ворога за 11 місяців на найбільш успішній точці, найбільш успішному відрізку становить близько 40, так 39 от кілометрів ми виміряли. І це Кліщіївка, це той район, де їм вдалося найзахідніше прорватися. На всіх інших там відрізках і того менша дистанція, яку вагнерівці та інші окупаційні підрозділи пройшли.
Отже, рухалися вони за ці 11 місяців приблизно в цьому районі зі швидкістю 3,5 кілометри на місяць. Тобто не така вже й велика швидкість окупації, так, вона повзуча окупація, неприємна, з величезними там втратами і так далі, але вона не така швидка. Тут не було стрімкого прориву біля Соледара, біля Бахмута. Ну і загалом, нагадаю, Соледар, місто, де там 12 тисяч людей мешкало до війни, от його Пригожин зі Сталінградом порівнює, так? Ну, абсолютно неадекватно. Бахмут вони не можуть взяти, от зараз звичайно, ситуація така нагнітається, вона складна, але 11 місяців вони його взяти не можуть. Тому фактично за січень місяць це от вони Кліщівкою селом можуть похвалитися, Соледаром і навколишніми селами Благодатним. Величезні перемоги, якими от тішаться вагнерівці, де вони поклали десятки тисяч своїх трупів у полях під Бахмутом і Соледаром. Така у нас ситуація в цьому районі станом на кінець січня. Далі рухаємося коротко до Авдіївки. Тут у нас продовжувалися ворожі штурми. Авдіївка, нагадаю, серед тих напрямків, де ворог наступає, і про це Генштаб пише, серед чотирьох, бо ми вже два оглянули, Лиманський, Бахмутський. Красногорівка, Кам'янка, Водяне, Опитне залишаються тут найгарячішими точками, так само від Спартака ворог ось тут намагається наступати. Просування не було, тому тут ми затримуватися не будемо, і будемо рухатися відразу ще південніше. В Мар'їнці так само ситуація загалом контрольована, і в Угледарі, на щастя, те, теж вона контрольована, стабілізована, хоча від Макільського ворог висувається постійно туди, намагається атакувати, як і від Павлівки, але бачимо, що останнім часом тут на мапі немає ворожого просування. От 27, 28, 29, 30, 31 ворог втрачає дуже багато техніки, живої сили на підходах до Вугледара. І зараз трохи ці спроби штурму заспокоїлися, але місто шалено обстрілюється артилерією. Ось така історія тут біля Вугледара. Тобто далі рухаємося на запорізький напрямок. Що можемо тут сказати? Ну, тут Герасимов дуже серйозно пробував, в лапках серйозно, наступати на Оріхів. Справді, сили були кинуті. Отримали вони по зубах в районі Новоданилівки, втратили теж багато штурмовиків, техніки, і після цього заспокоїлися. Трохи на Оріхів більше не повзуть, до Оріхова тут небагато, насправді, 8-9 кілометрів від окупованої території. От і, відповідно, ще було декілька таких точок, де російська пропаганда кричала про свої успіхи. Це Кам'янське на березі Дніпра. І там, власне, дійсно місцевість грає на нашому боці, так би мовити, в нашій команді рельєф. І всі ці річки, виступи, гори, підвищення, на яких Кам'янське розташоване, вони не допомагають, м'яко скажемо так, ворогу атакувати, просуватися. Тобто тут окупанти застрягли, хоча вже літали дронами і розказували, що вони Кам'янське взяли, ось вони ніби порожні українські позиції, такі були риторичні прийоми з боку російських пропагандистів, але просування немає, Кам'янське під українським контролем. Інші ділянки, такі як Щербаки, Нестерянка, Новоданилівку ми вже оглянули, Чарівне і Дорожнянка біля Гуляйполя, вони теж непрості, гарячі, час від часу ворог там невеликими групами намагається атакувати, але ситуація контрольована і знижено за останній час інтенсивність ворожих штурмів. Зате працює російська артилерія, як завжди, обстрілює всі ці населені пункти дуже активно. І Чарівне, і Гуляйполе безпосередньо саме, Малинівку, Полтавку знову обстрілювали. Самі ж росіяни поскаржились на те, що їм перебили залізничний міст між Токмаком і Мелітополем у селі Світлодолинське. Ось тут через річку Молочна. Ми про це вчора говорили і навіть вмикали фрагмент російського сюжету про те, як хаймарси влучили по цьому мосту. Ось де йде біла лінія, це якраз гілка, там сірим кольором позначена і гілка залізнична, а Молочна річка підписана, тобто бачимо, де це відбулося. Там виведено з ладу той міст, який є важливий, оскільки далі ця гілка йде залізнична на Токмак, а потім ще на схід Чернігівка і аж до Волновахи, до району Вугледару, Іловайськ, Донецьк. Тобто тут постачаються боєприпаси по цій залізниці, постачалися, поки міст не розбили, із Криму в бік Донецька, Волновахи.
Тому важливо було цей міст вивести з ладу. Крім того, біля Бердянська безпосередньо самого цей аеродромчик у них там є. Вони там використовують його як базу для своїх вертольотів-гелікоптерів. І з'явили супутникові знімки, які ми зараз побачимо, того, як там готуються до оборони окупанти. Про це написали видання Defense Express з посиланням на публічні знімки від супутникового проєкту Planet Labs. Отже, бачимо російські гелікоптери, які там сидять, чекають свого часу, вилітають деколи звідти на фронт виконувати завдання. А ось такі три лінії так званих зубів дракона, це бетонних трикутничків, пірамідок, от в полях біля цього аеродрому викладає будівельна техніка, намагаючись укріпити лінії оборони також у глибокому, як його називають росіяни, тилу своєму, так, але ці тимчасово окуповані території, звичайно, будуть звільнені. Приазов'я буде звільнено, як і Крим, про те, що Крим треба звільнити до літа цього року, або зробити все для його звільнення, знову Кирило Буданов висловився на цю тему у інтерв'ю «Вашингтон-Пост», сказав, до літа треба прикласти всіх зусиль, щоб звільнити Крим, щоб Крим повернувся додому. Знову росіян буде палати від цих заяв їхніх пропагандистів. Стосовно півдня, ще коротко скажу, що Очаків знову обстріляли. Це Миколаївська область адміністративно, дуже близько Очаків від Кінбурзької коси через Дніпровський лиман. І з РСЗВ, з Градів накривали знову Очаків за минулу добу. 10 обстрілів реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі міста відбулося. Про постраждалих даних не маю на зараз. От, але далі кошмарять Очаків з Кінбурзької коси. Знову треба там знищувати ворожу техніку, яку росіяни туди заганяють. Хоча Гради можуть і трошки далі діставати. До самого краю коси росіяни зараз бояться заїжджати, оскільки їх там накриває українська вже артилерія. Друзі, на цьому сьогодні все. Огляд завершено. Сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально. Якщо так, не забудьте про лайк і коментар. Ми з вами побачимося вже у наступному огляді карти бойових дій уже завтра.